Вітаю наших телеглядачів, вітаю всіх, хто долучився до ефіру парламентського телеканалу «Радіо». О 16-й годині розпочнеться вечірнє пленарне засідання. Ну а на ранковому народні депутати ухвалили декілька законів. Один з них стосується реформи сфери захисту прав інтелектуальної власності. Також на законодавчому рівні заборонили арештовувати кошти міжнародних фондів, які були тримані на реалізацію інвестиційних проєктів. Та ухвалено інші законодавчі ініціативи. Про це ми будемо говорити сьогодні з нашими гостями, народними депутатами України. Це Андрій Помазанов, який представляє фракцію «Народний фронт» у Верховній Раді, та Юрієм Мірошниченком, представником опозиційного блоку. Мої вітання вам, шановні народні депутати. Наші і вам, і всім телеглядачам. От у мене таке складається враження, що сьогодні на ранковому засіданні народні депутати накачували м'язи, аби взяти висоту. Це може бути сьогодні на вечірньому засіданні, може бути завтра, може бути післязавтра. Як ви гадаєте, пане Андрію? Перше, я думаю, що сьогодні ми дійсно зранку доволі ефективно попрацювали, оскільки ухвалили надважливі законопроекти, законодавчі ініціативи, які стосуються і дійсно захисту прав інтелектуальної власності, і власне забезпечення не арешту тих коштів, які поступають від наших міжнародних донорів, міжнародних партнерів, коли вони хочуть допомогти розвивати ту чи іншу галузь, ту чи іншу інфраструктуру. А на жаль, через ті чи інші обставини вони ці кошти втрачаються через наші процесуальні тонкощі нашого законодавства. Тому сьогодні ми ці проблеми вирішили. Але я думаю, що наш сьогодні пленарний день ще не закінчено, і є багато ще інших ініціатив. І більше того, і цей пленарний тиждень, на якому передбачено розгляд і кадрових питань в четвер, і власне наступний тиждень, вони наповнені доволі суттєвими законодавчими ініціативами. Я думаю, що вони будуть доволі ефективно розглянуті цими двома пленарними тижнями. Ну, серед кадрових питань це питання оновлення ЦВК. Питання, яке вже стало притчею в язицях. Леонід Ємець, ваш колега із Народного фронту, заявив, що Комітет з правової політики і правосуддя не має таких механізмів і не може їх створити для того, щоб визначити 13 з 14 кандидатів. На вашу думку, пане Юрію, такий механізм є? Хоча вашого представника, знаєте, кандидата опозиційного блоку, там ще немає. На першому курсі юридичного факультету наші викладачі говорили, шановні правники майбутнього, а я тут уже можу поширити це і на всіх депутатів, оскільки ми творимо право. У вас буде дуже багато різних норм, аргументів, але завжди керуйтеся принципом здорового глузду. Так от, у нас дійсно багато законодавчих ініціатив. І серед них, от мені, наприклад, запам'яталося сьогодні важливе питання, пов'язане з дітьми. І гарантії дітям на достойне виховання. Ми їх включили до порядку денного, і дасть Бог, ми можливо його розглянемо. На вечірньому засіданні. Да, дасть Бог, ми його розглянемо. Якщо ж говорити питання, пов'язані з членами ЦВК, то принцип здорового глузду говорить про те, що ЦВК – це той орган, який встановлює результати, організовує вибори і встановлює результати виборів. І для того, щоб була довіра до цих результатів, треба, щоб всі політичні сили, які визначають обличчя політичного ландшафту країни, мали можливість делегувати до цього органу тих представників, яким вони довіряють. Тоді і результати, встановлені ЦВК, будуть користуватися довірою, і рішення буде легітимним. Так от, в цьому контексті для нашої фракції опозиційного блоку навіть шансу не дали тих кандидатів, а ми подали двох, бо відповідно до тих квот, які ми розраховували, мало бути два кандидати. Жодного не представлено парламенту для того, щоб найбільша опозиційна фракція скористалася правом делегування. Мені здається, це дуже небезпечна тенденція. А особливо в контексті того, що місць тільки 13, кандидатів 14. І одного ще відсіють. І явно це буде не представник, напевно, коаліції, оскільки коаліція буде голосувати за своїх. Отут, і все ж таки, мені здається, серйозний виклик. Давайте, щоб трошечки був баланс. Ну, я мав сказати, як опозиція. Ну, я думаю, Андрій мене зрозуміє. Пане Андрію, все ж таки, як Верховна Рада має вирішувати це питання? Є ризики того, що ми залишимося без оновленого ЦВК?
Насправді ризики є завжди, але наша фракція послідовно виступала і продовжує виступати за те, що все ж таки ми повинні звільнити весь той старий склад Центральної виборчої комісії, який деякі пересиділи вже декілька років. Але ви знаєте, проблема все ж таки є. У нас є ризик в нашому парламенті зробити ще й гірше, оскільки якщо ми звільнимо той склад і не призначимо новий, то ми заблокуємо в принципі виборчі процеси в нашій країні. А цього допустити не можна за будь-яких обставин. Тому на сьогодні ми всі повинні розуміти, що все ж таки в парламенті розглядається подання саме президента України. Якщо президент України вважає, що він повинен на 13 місць вакантних подати 14, ну доведеться парламенту розглядати і виходити з цієї ситуації безпосередньо в залі, оскільки ми на засіданні нашого профільного комітету з питань правової політики і правосуддя, ми всіх кандидатів рекомендували в зал, оскільки ми не маємо за Конституцією, за регламентом таких повноважень, когось із них відсіяти, ми виключно перевіряємо на відповідність тим чи іншим нормам, тим чи іншим вимогам безпосередніх кандидатів. Тому на сьогодні ми всі повинні чітко пам'ятати, що парламент повинен голосувати за кожного кандидата окремо. І тому, я думаю, що ті кандидати, які, власне, будуть винесені в зал на голосування і які наберуть більшість і, по суті, будуть проголосовані першими, на жаль, вони якраз ці 13 місць займуть. Але лишається велике питання. Вам імпонує така позиція, лише народному депутату, а юристу, правнику? Два моменти, якщо дозволите, Юрій. Да, прошу. Два моменти дуже важливих в підтримку опозиційних сил. Є відповідна парламентська резолюція парламентської асамблеї Ради Європи, яка зобов'язує фактично європейський парламент європейських країн включати представників опозиційних сил в виборчі комісії. Тому на сьогодні я вважаю, що все ж таки від адміністрації президента повинно було надійти подання, в якому хоча б один представник опозиційних сил повинен мав бути присутній, опозиційної фракції. Тепер прошу, пане Юрію. Що стосується, я продовжу. Ми, розумієте, тут така фахова вже у нас пішла дискусія. Ви розумієте, питання не в тому, що подобається нам чи ні. Закон передбачає такі процедури. Дійсно, профільний комітет перевіряє на відповідність критеріям, визначеним законом щодо кандидатів, а рішення парламент ухвалює колегіально на пленарних засіданнях. В чому є, як кажуть, підвох? В чому може бути маніпуляція? В тому, що коли кандидатів більше, начебто представили всі, хто подали, президент подав парламент і так далі, але проголосують тільки за потрібне. В тому є виклик, в тому є сьогодні експерти, власне, і говорять, що може бути певна маніпуляція. Я не став би когось звинувачувати до моменту, як пройде це голосування, але сам факт, і тут я хочу підтримати Андрія, що вибори, які організовуються Центральною виборчою комісією, повноваження членів якої завершились уже більше року, вони завжди будуть під прицілом критики. І, відповідно, члени ЦВК, які в такому невизначеному стані перебувають, вони можуть бути об'єктами тиску. Тому оновити склад, представивши всіх кандидатів, я би не робив їх більше, тому що от є 13 вакансій, має бути 13 подання на 13. Зрозуміло, наразі логіка. Ми констатуємо те, що є 14. Так, але закон, парламент це робить, як визначає закон. Ну, ваша політична сила змирилася з тим, що вашого представника немає? Ні. Ну, послухайте, питання ж не в наших амбіціях. Ви будете кудись апелювати і до кого? Питання, ми апелюємо до людей, ми апелюємо до тих виборців, і до експертів, і до міжнародної спільноти, які визначаються стандарти. Андрій послався правильно, визначений європейський стандарт. І цей стандарт передбачає, що від всіх фракцій, які є представлені в парламенті, хоча б по одному кандидату має. Зрозуміло, ваша позиція, пане Юрію, дякую. Наступне, пан Андрій Парубій дав доручення прискорити розгляд проекту закону про антикорупційний суд. Ви особисто відчуваєте, є пожвалення щодо розгляду цього проекту закону? Я як член цього профільного комітету, якому, власне, і доручено апаратом розглядати цей законопроект, цю законодавчу ініціативу, наскільки мені відомо, власне, з наших засідань,
Відбувається зараз детальна робота над цим законопроєктом. Нам не потрібні жодні підштовхування, нам не потрібні жодні стимули. Ми працюємо наскільки можемо. Ми розуміємо, що єдине, законопроєкт... Єдине, потрібно час, щоб розглянути 2000 правок. Кожен законодавчий акт, який необхідно розглянути ефективно, він потребує певного часу. Законодавчий акт складається всього там менше, ніж 20 статей. Але правок майже 2000, 1920, якщо мені не зраджує пам'ять. Звичайно, що є якісь концептуальні речі, але є і просто багато думок, експертних якихось вражень того чи іншого законотворця, депутата народного, який вважає, що саме ця стаття повинна виглядати так чи, не, чи інакше. Ми в комітеті маємо це все вичитати, зважити, і щоб не розбалансувати законопроєкт відповідно до експертних думок народних депутатів, щоб врахувати всі вимоги Венеційської комісії, щоб врахувати вимоги наших міжнародних партнерів, які висловлюються через послів G7 і так далі, ми повинні пройти певний період часу. Я наразі маю великий сумнів щодо того, щоб ми, власне, на цьому тижні або навіть на наступному винесли цей законодавчий акт вже в готовому вигляді. Оскільки звичайно, наразі важливо вже саме те, яким має бути звичайно, нам потрібно, суд. Як кажуть, шашечки чи їхати, нам потрібно їхати. І ми повинні створити якісну, вже поставити якісну крапку в боротьбі з корупцією, саме створенням такого якісного органу. Якщо ми зараз будемо поспішати і десь щось упустимо, десь щось не врахуємо, або будемо йти всупереч вимогам, які ставляться нашими західними партнерами, ми, власне, отримаємо якийсь ляп, який наразі є неприпустимим. На вашу думку, корупціонери затремтять, якщо такий закон буде ухвалено? Я, ви знаєте, думаю, що закони – це тільки половина справи. У нас дуже багато ухвалюється, в принципі, непоганих законів. Аби ви не став дишлом? Куди? Ні. Питання права застосовче. Якщо будуть вибірково застосовувати закони, якщо судді будуть піддаватися політичному тиску, якщо антикорупційні органи, в тому числі антикорупційний суд, буде засобом переслідування опонентів політичних, я думаю, що ми дискредитуємо і в очах громадян України, і міжнародної спільноти саму ідею, яка активно сьогодні просувається, в тому числі і нашими партнерами міжнародними. Пане Юрію, добір суддів сьогодні є ключовою проблемою, яка, ну, є питання, це важливий елемент судової реформи, безперечно. Якість судового процесу залежить від того, хто відправляє правосуддя, якої кваліфікації, на базі яких принципів і досвіду будує свою роботу суддя. Ну, і питання юрисдикції, що оновлюється сьогодні наша судова практика з урахуванням рішень Європейського суду з прав людини, як одного з джерел права, застосовуються процедури, які є уніфікованими вже в країнах європейської спільноти. Я думаю, що це виклик перед нами. Але отут я хотів продовжити думку Андрія, що дуже часто поспіхом, з благими намірами ми ухвалюємо рішення, які завдають нам більше клопоту, ніж користі. Як от зараз ми не можемо ніяк виправити, вже я тут про свій комітет скажу, з питань законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, як питання і проблема поховань. І досі ми її ще не вирішили, зараз підготували законопроекти. І будемо, до речі, сьогодні правка, теж розглядали, включали порядок. Правка Андрія Лозового ви маєте на увазі? Ну, не будемо говорити про прізвище. Питання ж не про вини якогось конкретного депутата. Він запропонував своє бачення, а те, що ми дуже часто, не опрацьовуючи якісно документи, ухвалюємо, підтримуючи саму ідею, а не вичитуючи текст, от воно призводить інколи до таких казусів. І хотіла б, аби ми на хвильку повернулися, у нас є трішечки часу, до проекту закону, верніше, наразі це вже закон, який Верховна Рада сьогодні ухвалила одним із перших. Це йдеться про реформу у сфері захисту прав інтелектуальної власності. І в цьому контексті я пригадала таку приватну розмову з Ніною Матвієнко, яка сказала, що коли я дізналася, скільки на мені заробляють, то мені стало не по собі. Наскільки цей закон вирішить ці проблеми? Буквально коротко вже маємо закінчувати. Закон дає правила. Вони, до речі, і зараз, якби дотримувалися те, що зараз є, то я думаю, вже би на 90% питання порушення прав інтелектуальної власності були б вирішені. Але ми спробували покращити, сподіваємося, що тепер їх будуть використовувати, застосовувати і створять суд інтелектуальної власності, який мається
має бути створений в контексті судової реформи. Абсолютно погоджуюся з колегою. Я думаю, що цей закон є лише інструментом маленьким для спонукання наших громадян, власне, дотримуватися авторських прав і не порушувати. Дякую, пане Андрію, тому що Андрій Парубій, голова Верховної Ради України, уже в сесійній залі. І ми перемикаємо наші камери. За мить вечірнє засідання.